Я вам чесно скажу, я зараз стояв там, дивився на все це зі сторони і просто відверто, просто сльози навертаються на очі. Дякую, що ви тут зараз. Я пам'ятаю, колись в мене був вініл «Хлопці з Бандерштату», такий червоно-чорний. Я тоді був маленьким хлопчиком і вважаю, що зараз я, чесно, я вважаю, що я зараз щаслива людина. Дякую братям Гадюкіним! Файне місто Терн!